Телеканал КРТ представляє. Сьогодні 105-та річниця геноциду вірменського народу за часів Османської імперії. В ніч з 23 на 24 квітня 1915 року розпочалося наймасштабніше винищення вірменського населення в Османській імперії. Зі Стамбулу різанина перекинулися в інші райони Туреччини. Арешти, розстріли та депортації тривали аж до 1923 року, майже 8 років. Всі ці події вірмени називають «великий злочин». Дані про кількість загиблих різняться, але за найменшими підрахунками знищено понад мільйон вірмен. Зараз з нами на скайп-зв'язку кандидат юридичних наук Рустам Алоян, який народився в Вірменії. Рустаме, доброго дня. Вітаю вас. Пане Рустаме, на вашу думку, чому досі український уряд, українська держава не визнала геноцид проти вірмен на державному рівні? Справа в тому, що Республіка Азербайджан – це стратегічний партнер України. Як ви знаєте, Україна де-факто воює з Російською Федерацією, має вкрай складні відносини з Москвою. І тому питання нафти, питання бензину, питання інших нафтопродуктів є дуже актуальним для України. І Україна робить все, щоб побудувати добрі відносини з Республікою Азербайджан. А з Вірменією українські відносини не такі добрі, як Азербайджаном. Чи можна зробити аналогію, як було в 1920 році, коли нещасна Вірменія, на території якої, виявляється, немає нафти, не було запасів нафти, стала заручницею в грі країн так званої Великої Антанти? І порівняти це з сьогоднішньою ситуацією, коли Туреччина і Азербайджан через бензин і нафту, по суті, виступають... Ну, будь ласка, ви прокоментуйте. Руслан Петрович, ви знаєте, ми повинні історію залишити і дивитись в майбутнє, і будувати добрі відносини між Вірменією, Туреччиною, Азербайджаном, між Україною, Польщею і Росією. Не треба робити історією тим фактором, який заважає будувати нормальні, дружні, братські відносини. І, знову ж таки, треба, щоб і Вірменія з Азербайджаном, і з Туреччиною помирились, і щоб Україна... Нарешті цей конфлікт на Донбасі зробила все, щоб він був припинений, щоб на Донбасі був мир, щоб була торгівля. І я дуже сподіваюся, що український уряд зробить все можливе, щоб залишити історію позаду і побудувати нормальні відносини з усіма, в тому числі в нашому суспільстві. Ви знаєте, у нас суспільство різне. Хтось розмовляє українською, хтось російською, хтось християнин, хтось атеїст, і хтось мусульманин. І треба от історію, питання етнічні, питання мовні залишити, оскільки сьогодні український народ в край тяжкому стані. І треба зробити все, щоб врятувати людей, щоб люди отримували нормальну пенсію, нормальну заробітну платню. Треба торгувати зі всіма. І Вірменії. Вірменія теж повинна пробачити Туреччину, пробачити Азербайджан. Азербайджан повинен пробачити Вірменію. Потрібно пробачити один одного і будувати мости, будувати дружні, братські відносини. Скільки можна воювати? Скільки можна робити із людей жебраків? Сьогодні азербайджанська нафта не входить в Вірменію. І це дуже погано. Коли буде мир, Вірменія буде купувати азербайджанську нафту, бензин, солярку, і все буде добре, розумієте? Дякую. Війна нікому ще нічого доброго не принесла. Пане Рустаме, на завершення, будь ласка, які, на вашу думку, були у влади вірменської, яка досі не визнала український голодомор на державному рівні? Руслан Петрович, не треба нічого визнавати. Треба залишити цю історію. В нашій історії, на превеликий жаль, дуже багато є негативу. І в Україні, і в Вірменії, і в Польщі. От ми знаємо, що польські політики дуже люблять теж в історії копатись. Розумієте? Це не добре. Це не добре. Треба думати, як покращити життя людей, які живуть сьогодні, яким сьогодні складно жити. Розумієте? Дякую. Дякую, Рустаме.
Зараз ми мусимо говорити в студії. Дякуємо, нагадую, з нами на зв'язку був кандидат юридичних наук, сам родом з Вірменії, Рустам Алоян. І зараз я, власне, перед тим, як ми почнемо обговорення, бо я багато чого з чим не погоджуюся, але кожна думка має право на існування. Я хотів би, власне, навести цитату прем'єр-міністра Італії Джузеппе Конте. Націоналізм шкодить Європі приблизно так само, як і лицемірний європеїзм, що необхідно, так, це критичний, але конструктивний європеїзм. Ми якраз переживаємо історичний момент, який вимагає політично якісного стрибку. Я це бачу точно так само, як Еммануель Макрон. Ми обидва впевнені, що на кону європейський проєкт. І дійсно, можна, як страус в пісок, просто взяти... Немає. Давайте, історія, це нас розтварює. Так, можливо, навіть і легше жити. Але коли людей знищували, а уявіть собі, 60 тисяч солдат вірменських, серед, до речі, яких були офіцери, просто взяли з фронту і відвели за розміщення частини військової, бо вони були вірмени, просто розстріляли. Просто одночасно, в один день. Тільки через те, що вони вірмени. Це те саме, що, знаєте, як оце, що геноцид чи Голокост, через те, що євреї, через те, що українці і тому подібне. Розумієте? Тому запитання такого плану до вас. На вашу думку, ви, я думаю, теж чули про лист заступника міністра зовнішніх справ, пана Бондара, про те, що Вірменія буцімто веде фарватері російської політики, і тому не треба зараз вживати слово «геноцид вірменського народу». Це... Політична недалекоглядність. Чи це цинізм, коли буцімто вірмени не мають нафти, а азербайджани турки мають? Або турки мають курорти і апельсини, мандарини, а вірмени мають, а азербайджанці мають нафту? Що це, по-вашому, оця геополітика? Отвечаю. Крайне не согласен с предыдущим спикером. Так давайте Гитлера простим, давайте Муссолини простим. Это же история. Давайте Чикатило простим. Это же история. Забудем это. Нет, геноцид – это преступление. Преступление против человечества. И за него должна быть ответственность без сроков давности. Почему Украина не признает? Да потому что невыгодно ссориться с Турцией натовской, там, где находится... Это же мораль. Это не есть невыгодно. Это же не бизнес. Это мораль. Нет, это не мораль. Не засудить злочин. Руслан, нет, признание геноцида – это юридический факт, который влечет за собой в том числе и экономические последствия, возможность обращения с исками, выплаты и прочее.